Лабораторія має 4 зони, де студенти навчатимуться, як гасити пожежу. Перша зона має сучасну систему сигналізації, яка сповіщає про пожежу. Такі розміщені у торгових центрах, офісах. Це є димові сповіщувачі, теплові сповіщувачі і ручні сповіщувачі. Димовий сповіщувач. Іде невеличка затримка. Ось ця система сигналізації є в архівах, де зберігаються документи та книжки. Тут використовують іншу систему гасіння. Порошок він буде пошкодити чи ті ж книжки, чи якщо в архівах, наприклад. А газове гасіння, він просто витіснить повітря і тобто припинить пожежу. Які мають бути сповіщувачі встановлених в даних приміщеннях і яка апаратура має бути встановлена в даних приміщеннях. Тому що як воно правильно має бути змонтоване, як воно має правильно працювати. А це третя зона навчальної лабораторії. Це багатоповерхівка, частину її збудували, порушивши правила, яких мають дотримуватись забудовники. Тут студентів вчитимуть, як правильно виводити людей з будинку, якщо виникла пожежа, та гасити її. Для евакуації людей з верхніх поверхів люди можуть вийти на покрівлю. Там є вертольотна площадка, розміром має бути 20 на 20 метрів найменше. І люди гелікоптером, вертольотом можуть евакуюватися. Таку практичну лабораторію побудували на місці старого складу університету. Коли в студентів не було лабораторії, вони виїжджали на реальні локації, щоб навчитись гасити пожежу. Локація визначається в залежності від тієї чи іншої тематики. Якщо тематика є торгово-розважальні центри, відповідно, ми здійснюємо вивчення та облаштування систем протипожежного захисту в таких об'єктах. Якщо це є будівлі з масовим перебуванням людей, будівлі закладів освіти чи, наприклад, шкіл середніх, загальних, ми, відповідно, здійснюємо там навчання. Навчатись у лабораторії будуть студенти, починаючи від другого курсу. Навчання розпочнеться завтра. Лілія Гончарук, Володимир Ставник. Новини на Суспільному. Львів.